1512 рік. Острог. Після перемоги литовсько-польсько-руського війська під Вишневцем Костянтин Острозький розселяє полонених татар у місті. До них приєднуються одновірці, створюючи впливову культурну та релігійну громаду на Волині. Татари патрулюють вулиці і віддано служать магнату. Ще й донині деякі місцеві народні цілительки лікують мусульманськими молитвами і заговорами. За історичною Волинню віддавна закріпилося реноме багаторелігійного та мультинаціонального регіону. У минулому тут разом співіснували православні та католики, мусульмани та юдеї, русини, литовці, поляки, татари і представники інших етносів. Вони не конфліктували, не сварилися, але кожен залишив свій відбиток на українському менталітетові. Про життя татар відомо небагато, але достатньо, аби осягнути масштаби їхніх культурних, політичних та економічних впливів. Після битви та полону під Вишневцем татари оселяються у цьому районі Острога, про що нагадує вулиця під назвою Татарська. Тут мусульмани спорудять мечеть, яка, на жаль, не вціліла до наших днів. Отримують земельні наділи та організують роботу магазину-пекарні, де вироблятимуть страви відповідно до законів шаріату. Вони вели, як я вже сказала, осідлий спосіб життя, тобто займалися землеробством. Про це ми дізнаємося, зокрема, із поеми Симона Пикаліда про війну Острозьку. Але основна їхня місія ось тут, в Острозі, вона заключалася в тому, що вони в основному входили до складу надвірної міліції князя Костянтина, тобто несли охоронну службу. Татари також частково допомагають Острозькому зводити захисні споруди довкола міста. Зокрема, ось рештки вежі, що називається Татарською. Мусульмани не жили на правах звичайних полонених. Дехто із сучасників стверджує, що у такому випадку вони б через декілька поколінь втратили віру та асимілювалися серед місцевого населення. А документи свідчать про впевнене становище у суспільстві. Що ми часто називаємо їх татарами, бо вони мають самоідентифікацію. Татари липкі, так звані, литовські татари, дехто говорить білоруські татари, польські, західні татари, бо по суті ці поселення існували з 16 століття по всій північно-західній Україні, Білорусі, Литві і Польщі. Це був весь їхній ареал населення. Але насправді вже в 16-17 століттях також чимало серед них було ногайців. Острозький полководець, як і син гуманітарій, були освіченими європейцями, з чим і пов'язують їхню релігійну толерантність і віротерпимість. А взагалі, тісне спілкування видатних магнатів і татар почалося раніше 16 століття. Ми традиційно уявляємо татар, які постійно воюють, грабують та забирають ясир, тобто беруть у полон мирне населення. Проте це викривлений історичний портрет. Дійсно, волинські землі Острозьких віддавна були своєрідним форпостом між Європою та Сходом. Однак князі та мусульмани давно і успішно знаходили спільну мову та інтереси. Ми можемо зафіксувати таку річ, як син князя Данила, Іван Данилович Острозький, воював разом із татарами на боці князя Тохтамиша, який був опозиційний до Тамерлана, який очолював Золоту Орду, як ми знаємо з історії. І в битві під Ворською у 1399 році, на превеликий жаль, Іван Данилович загинув. Татари, що оселилися в Острозі, не лише охороняли порядок або займалися іншими міщанськими справами. Деякі з них досягнуть значних висот у соціальній драбині тогочасного суспільства. По суті, татари були шляхтичами. І польські королі, вони підтверджували ці привілеї. Є привілеї польських королів острозьким татарам. Ми навіть знаємо про лідерів острозької татарської громади 17 століття. От, зокрема, таку постать, як Ромадан Мілкоманович, який дуже багато зробив для того, щоб громада отримала ці привілеї. Татари успішно ведуть сільське господарство та займаються різними видами ремесла. Документи свідчать, що ті господарства виділяються з-поміж місцевих ефективнішими підходом до виробництва, а тому славляться у багатьох місцинах. Вони мали так само невеликий такий бізнес, скажімо, в сфері обслуговування, тобто це були такі кав'ярні, це були
невеликі, ну називаємо так, шинки, які, до речі, на той час писалося, що там виготовляють продукцію, яка підходить для мусульман, тобто, як зараз говориться, халяльні так звані. Мусульманські військові вирізняються мобільністю та згуртованістю. Острозький платить гроші, а татари успішно захищають інтереси магната. Історична доля складеться так, що саме під керівництвом засновника війська Запорозького Остапа Дашковича Костянтина Івановича врятують з московського полону. В тогочасних умовах комунікації ця подія видається неймовірною. Він походить з татарського роду, він походить з роду князя Тахтамиша. Він брав участь у звільненні князя Костянтина Івановича з російського, з московського полону, коли він втрапив туди. Це була свого роду така спецоперація, яка готувалася дуже довгий час і була проведена блискуче. Взаємозв'язки між місцевим населенням і татарами можна прослідкувати як в артефактах, так і в писемних джерелах. На острозьких люльках викарбувано написи арабською мовою. А ось унікальна пам'ятка – острозький Коран 1804 року, на початку і кінці якого є підписи українською та польською мовою, зроблені арабськими буквами. Дослідники також встановили слов'янські слова у молитві на першій сторінці. Османська імперія викликала чималий інтерес у європейців, які вивчали культурний досвід потужної політичної одиниці на південному сході Європи. На Волині мусульманами цікавилися також. В часи Мелетія Смотрицького у Дерманському монастирі хтось уважно штудіює ось цей латиномовний переклад Корану і залишає власні примітки. Дослідники не виключають, що це міг робити сам мовознавець. При читанні Корану, бо там латинський переклад Корану, ясно, що він такий дуже вільний, несе на собі відбиття тієї ідеології середньовічної, західної. Він у Франції був здійснений. Так от, порівняння з Біблією передусім. Він хоче порівнятися з Біблією, якби краще зрозуміти з одного боку, а з іншого боку показати відмінності між коранічним поглядом на деякі події і між біблійним поглядом. Тому що ці події, вони, наприклад, тлумачені там життя пророків, навіть постаті Ісуса, це найголовніше, тут є серйозні відмінності. Згідно з документами, татарські громади не зазнавали утисків до початку ХХ століття. Їхня кількість зменшувалась, проте діяли мечеті, відзначали свята. Ситуація зміниться з початком Першої світової війни, а пізніше – з національною політикою радянської влади. Татари становили цілі громади в інших населених пунктах історичної Волині. Поступово вони асимілювалися, однак дослідникам вдалося встановити походження багатьох відомих родів. Зокрема, вихідці з новомалинських татар стали предками відомого письменника. Пращура видатного російського письменника Достоєвського. Тому що у нас є документ, який засвідчує про те, що Степан Достоєвський з дружиною у 1574 році продали для Єло-Малицьких частину села Глухи, яким вони володіли. У 19 столітті після інкорпорації Волині до Російської імперії татари поступово християнізовуються та асимілюються серед місцевого населення. Разом з тим, вони займають непогане суспільне становище, про що свідчить майновий стан. У 30-х роках ХХ століття поляки визнають іслам як офіційну релігію. Ситуація зміниться після приходу комуністів. Вчені вважають, що радянські ідеологи підчищали пам'ять про острозьких татар. У 39-му році, коли прийшли так звані перші совєти, яких називали на Західній Україні, водночас вже припинила діяльність і Острозька синагога, і Острозька ісламська громада. Тобто вся релігійна діяльність не православна, була згорнута, ну з католицькою було трошки складніше, чи греко-католицькою згорнути, попри те, що вже на той час тут фактично була вона на дуже низькому рівні. От. І це загалом наслідок тієї етнічної політики. Так само, як і в Криму, депортували ж не тільки кримських татар, депортували інші народи. Потрібно було зробити на прикордонних територіях більш-менш чисте, лояльне етнічне середовище. Татари склали позитивний образ в уявленні місцевих жителів, що звертало увагу на їхнє м'яке та гуманне ставлення до жінок та дітей. Цим мусульмани вигідно вирізнялися від християн-шляхтичів.
Пізніше, асимілювавшись у радянське суспільство, таке ставлення залишиться візитівкою цього народу. Свого часу біля татарської вежі оселяється родина Сеїта Аблаїва Шемшидіна. До нього періодично приїжджатимуть гості зі Сходу. Донька не розумітиме їхньої розмови, але згадуватиме все життя одне бажання батька. Він дуже просив маму, у нас були довгі коси з сестрою, у мене ще сестра і брат є. То він дуже просив маму, щоб вона нам заплетала косички. І в нас такі маленькі тюбітєєчки були. То, ну, він не казав, що це іменно його свято, ну, які там. То він просив, щоб вона от так нам зробила і вділа. Сліди татарської присутності на Волині можна віднайти навіть у методах деяких народних цілителів. Зокрема, ось зошит з переписаними мусульманськими молитвами. Знахарка щоразу переписує їх на маленьких клаптиках паперу, потім змотує і віддає хворому, щоб той носив їх біля болючого місця. За допомогою доцілительки звертаються всі, незалежно від віросповідань. От наші травники, вони там читають православні молитви, але вони якийсь дуже широкий спектр трав, корінців використовують. Ну, в татари, як наскільки зрозуміло, використовують дуже мало власне рослин, але вони більше звертають на молитовну складову цього ось такого таїнства і обряду. Наприкінці вулиці Татарської на пагробі залишилися фрагменти старовинного кладовища та декілька могил. Ще одна із небагатьох згадок про татарську громаду та її минуле в Острозі. Скромність та мудрість цих людей зафіксована в елементарних речах побуту. Зокрема, на цьому столику написано цікавий афоризм, що додає певних рис до національного портрету народу. Там написано буквально, що життя людини залежить від довжини її язика. Тобто можна розуміти і буквально, тому що хто має гарний довгий язик, то може і гарно їсти, але зрештою от знайома річ нам не базіка і теж, мабуть, пов'язано з тим, так що тут такий і філософський зміст вкладено в цей от написі. Проживання представників різних релігій та національних меншин на одній території часто стає причиною збройних конфліктів у сучасному світі. Як їх оминали політики 16 століття? Чому ми ігноруємо історичним досвідом, який часто буває красномовнішим від пропозицій політологів та соціологів?